Всеукраїнська акція протесту через події в Переяславі. Активісти пікетують головне управління Нацполіції в Києві. Зараз там працює наш кореспондент Даніїл Снісар. Даніїле, вітаю. Чи багато людей зійшлося і що вони вимагають? Катю, вітаю. Під Міністерство внутрішніх справ продовжують йти люди. Загалом тут вже понад 500 активістів. Це представники націоналістичних організацій та просто небайдужі кияни. Вони влаштували тут мовчазний пікет. Люди з собою несуть м'які дитячі іграшки у знак пам'яті про убитого Кирила Твялова. Також активісти вимагають від правоохоронців максимально можливого покарання для підозрюваних у вбивстві хлопця. Максимальна санкція, нагадаю, яка передбачена законом, це довічне ув'язнення. Сейчас акция проходит во многих регионах Украины. Это больше 10 городов, где пришли граждане выразить свое возмущение действиями полиции. А в реформированной демократической Украине полиция не должна убивать детей. Акція розпочалася о 19-й годині, втім доти до активістів поспілкуватися та вислухати вимоги від правоохоронців ніхто не вийшов, тож, аби привернути увагу, деякі активісти запалили фаєри та димові шашки. Акція триває і далі, загалом вона є всеукраїнською, до неї долучилися понад 10 міст і усі хвилини подібні пікети тривають у регіонах України. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій. Катю. Дякую, Даніїле. Даніїл Снісар був на зв'язку зі студією. Він продовжує стежити за подіями.